день, любі малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. А яке саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Повітря очищають, створюють затишок, на вікнах зеленіють і взимку цвітуть. Що це, дітки? Так, вірно, молодці, це кімнатні рослини та квіти. Діти, а хто знає, як потрібно доглядати за кімнатними квітами? Їх потрібно поливати, розпушувати, оприскувати, протирати листочки від пилу, обривати пожовтіле листячко. Квіти дихають усіма органами – листям, стеблами, корінням, п'ють, ростуть. Тому за квітами потрібно доглядати. Рослини відчувають доброту і ласку. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Назви квітку». Я зараз буду показувати знайомі вам кімнатні квіти, а ви повинні їх назвати. Фіалка, папороть, кактус, орхідея. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися з цим завданням. Діти, а давайте ми з вами разом розберемо, з чого складається квітка. Кімнатні рослини складаються із коріння, стебла, листя, пелюсток, насіння та квітки. Сьогодні ми з вами будемо ліпити кімнатні квіти. Дітки, а перед цим нам треба зробити пальчикову гімнастику. Раз, два, три. Виросли квіточки, до сонця потягнулися, стало їм приємно і тепло. Вітерець пролітав, гілочки похитав. Дітки, молодці! А для заняття нам знадобиться стеки, дошка, на якій ми будемо ліпити нашу квіточку, пластилін та серветки, щоб витирати наші ручки. Тож почнемо. Беремо пластилін зеленого кольору та робимо стеблинку. Для цього нам треба долоньками прокрутити, щоб вийшла ось така стеблиночка. Далі ми будемо робити з вами листячко. Беремо невеличкий шматочок пластиліну, робимо двома руками та притискаємо пальчиками. Можемо зробити форму, можемо його подовжити, щоб вийшла ось такий листочок. І зробимо ще декілька. Ми відрізаємо нашу стеблинку, бо вона дуже задовга вийшла. Дивіться, як вийшло гарно. Далі ми беремо з вами пластилін рожевого кольору для того, щоб зробити пелюстки квітки. Беремо пластилін жовтого кольору для серединки квіточки. Тепер починаємо формувати квітку. До серединки квіточки жовтого кольору ми доєднуємо пелюстки. Тепер нам треба з'єднати квітку зі стеблом. Ось така гарна квітка в нас вийшла. Дивіться, дітки. Зараз для цієї квіточки нам знадобиться зробити горщик. Для цього ми беремо пластилін коричневого кольору, формуємо квадрат. Пальчиками притискаємо. Дивіться, який горщик в нас виходить.
зробимо отвір для квіточки, куди ми її посадимо. Та садимо нашу квіточку у горщик. Ось така краса у нас вийшла, дітки. Діти, я гадаю, що у вас теж дуже гарні вийшли квітки. Пропоную вам сфотографувати свої роботи та надіслати нам на пошту. Дякую за увагу, дітки. До побачення!